Далі в нас на зв'язку Олександр Толоконіков, речник Херсонської ОВА. Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго ранку. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Одразу, будь ласка, розкажіть, що з рівнем води, тому що ми анонсували і про це говорили багато вчора, що саме сьогодні зранку очікується найвищий рівень. Куди дісталась вода, які населені пункти вона захопила? Розкажіть, будь ласка. Дійсно, трошки більше вже стало населених пунктів, які підтопило. Вода дісталася до Білозерської громади, там підтоплено декілька будинків вже, піднялась вода, але, на жаль, внаслідок руйнування, продовження руйнування дамби, ми очікуємо ще найближчі 20 годин, що рівень підніметься ще близько метра. Але вже інтенсивність не та, так. Пане Олександре, тобто ви говорите, що цієї ночі дамба продовжувала руйнуватись і оця прогалина в ній збільшилась? Ми правильно розуміємо? Так, вона продовжується, розмивається, але там не суттєво, але думаю, що вона це на цьому і зупиниться, і протягом 20 годин буде, як кажуть, критичний рівень, і потім почне спадати. І... Тобто приблизно ще на добу продовжується прогноз зростання води, коли ми говорили, що сьогодні зранку буде пік, тепер вже приблизно завтра очікується максимальний рівень води, якщо дамба не буде і далі руйнуватись. Так, близько метру ми ще очікуємо підйому води. А чи вдається спостерігати нам за дамбою? Чи можемо ми бачити з аеророзвідки або завдяки іншим засобам? Наші військові спостерігають і надають нам інформацію оперативну, але ми можемо спостерігати перш за все за рівнем води і прогнозувати, і дивитися, виходячи з цього, аналізувати, що з дамбою. А що з обстрілами сьогодні на Херсонщині? Тому що вчора ви розповідали про те, що вони не припинялися, людям заважали евакуйовуватися за затоплених міст. Що на сьогодні? Так, продовжували і вночі обстрілювати прибережні райони. На щастя, постраждалих, крім тих людей, що постраждали на острові, наразі немає повідомлень, можливо, пізніше будуть ще додаткова інформація. Що з епідемічною ситуацією в регіоні? Тому що такі події, вони завжди супроводжуються сплеском хвороб і жахливим станом екологічної ситуації. Розкажіть, будь ласка, що з цим? Поки що санепідемстанція постійно бере забори води і немає поки що ніяких немає інформації про те, що щось загрожує нашим людям, тому що, по-перше, ми тут не беремо воду, забор з річки для питної води, все це робиться в Херсоні зі скважин, але продовжуємо підвозити також воду в населені пункти, де річка відійшла, це Воронцовська громада, там якраз є проблеми з питною водою. І зараз вирішуємо ці питання оперативно. Розкажіть про евакуацію з лівобережної Херсонщини, тому що вона постраждала не менше, ніж правобережна. І Центр національного спротиву зазначає, що зараз намагаються навіть доправитися російські диверсанти на правий берег. Що вам про це відомо? До нас на гарячу лінію сьогодні звернулися за ніч 5 людей з лівобережної Херсонщини про евакуацію. Але про те, що люди якісь перепливають на цей бік, це і небезпечно, і поки не зафіксовано випадків, коли люди переправлялись своїм ходом, як кажуть, бо вода дуже зараз стрімка, і це небезпечно, і люди розуміють, поки що відходять у глиб лівобережжя, поки вода не спаде. Про диверсантів в ОВА поки інформація не надходила? Не надходила. Які ваші рекомендації тим, хто знаходиться зараз на лівобережній частині Херсонщини, хоче евакуюватись, що їм робити, куди їм звертатись? Чи готові ми на наших плавзасобах евакуйовувати людей з тих самих Олешок або інших населених пунктів? Ми завжди готові, якщо росіяни нам підтвердять безпечність цього, хоча на це розраховувати, на жаль, не можна, тому що кожного разу, коли вони припиняли вогонь чи
погоджували режим тиші, вони продовжували обстрілювати. І ще, мабуть, 3 місяці тому, коли ми робили саме, ну, планували там відкрити воду для того, щоб люди, які залишились на дачах, повернулись. І люди, які пробували виїхати, їх вони були під постійними обстрілами снайперів. І тому, перш за все, подивимося, коли вода зійде, і подивимося на позиції росіян, де вони залишаться після цього повеню. І тоді вже будемо вирішувати, наскільки безпечно перевозити людей. Бо, пане Олександр, ще хочеться запитати, дуже коротко встигаємо. Вчора фіксувалось багато вибухів від мін, які несе вода. Чи відбувались вибухи вночі? Що з цим? Чи не постраждали люди від цього? Чи продовжуються такі вибухи? Немає, не надходила інформація щодо вибухів вночі. І тому поки що збираємо інформацію, і комендатура нам дасть цю інформацію на 7 годину, мабуть, на 8 годину вже. І тоді будемо виставляти на оперативну на своїх каналах. Дякуємо вам. Найголовніше, що почули, що дамба вона продовжує руйнуватися, і ну те, про що попереджали експерти, що найстрашніше, якщо руйнування будуть продовжуватись. Ну, будемо стежити за ситуацією. Олександр Толоконіков, речник Херсонського ВАБ, з нами на прямому зв'язку. Дякую вам за включення.